Збирав гриби 84-річного дідуся. 4 години шукали рятувальники. Чоловік з села Розкопанців, що на Сокирянщині, 12 червня пішов у ліс і не повернувся. Заблукав. 13 червня рідні забили на сполох, звернулися до правоохоронців за допомогою. Родичі, сусіди, місцеві жителі разом з рятувальниками і поліцейськими відправилися у ліс по дідуся. Пошуки тривали понад 4 години. Чоловіка знайшли, коли той сидів на місці, був виснажений і не міг далі йти. Наразі дідусь вдома відпочиває.